Що ж, ми раді представляти у нашій студії волонтера Владислава Хромих. Що ж, вітаємо вас. Ми не просто так вас запросили. Сьогодні ми відзначаємо День Збройних Сил України і знаємо, що ви, як справжні бджілки, трудитесь для наших військових. Так, про що ми говорили? Не тільки військові нам допомагають, і волонтери допомагають нашій країні у таку скрутну становище. Як вдається триматися і зберігати такий настрій, щоб не покладати рук? Ну, перше, це усвідомлення мети, заради якої ми це робимо. Це мир в нашій країні, це злагода в нашій країні. Це усвідомлення того, що попри те, що пройшло вже майже 3 роки з початку війни, на жаль, попри зусилля наших волонтерів в Міністерстві оборони і на інших ланках влади, все ще не дуже добре. І як сказав мій товариш, колега Олександр Діордієв, ми працюємо саме тому, що в армії не все дуже добре. Ми досі працюємо. І ми розуміємо, що наша допомога потрібна. Ми навіть, дехто з нас кілька разів їздив в сектора. Ми бачили, як то люблять казати, очі хлопців, їх обличчя, їх емоції від того, що ми до них приїжджаємо, що ми для них робимо. І це найкраща мотивація. Ми бачимо вдячність, ми усвідомлюємо, що це велике і потрібне діло. А ось кількість тих, хто хоче допомагати, змінюється? Чи Так, нові кадри. у якому напрямку? Ну, скажімо так, моя група, ми звемось Кікіморі, ми працюємо з серпня 2014 року. Я прийшов не одразу, згодом. І з того часу, загальна кількість активних людей майже не змінилась. За даними нашої голови, нас як було десь близько 60 з гаком людей, так і залишилось. Тобто хтось прийшов, хтось пішов. Ну так. Хтось ходить деколи, хтось ходить регулярно, але ми працюємо і мотивація, ну, А з вона. якими труднощами ви стикаєтесь при роботі? Що вам, можна сказати, заважає? Чи є якісь там конкретні, може, ситуації, приклади, які ви пам'ятаєте? Заважає. Ну, єдине, що нам заважає, це подекуди брак матеріалу. Тобто ми намагаємось дістати його всюди, де тільки можна. Оскільки ми не єдина група в Україні, то є така, закрита спільнота, де ми ділимося якимись контактами, ділимося, там в когось щось є, хлопці потрібно, дівчата, так, потрібно, давайте нам. І намагаємось налагодити зв'язок з текстильною промисловістю. От, наприклад, декілька компаній, що пошивають армійський одяг, нам допомагають, там обрізки нам дають, там з військовими частинами також намагаємось якось. Ну, є форма, яка підлягає списанню, і ми просимо хлопці, не паліть її, просто віддайте нам, воно ж для вас піде. Ну, єдина проблема це брак форми. А як саме розподіляєте роботу? Яким чином це відбувається? Ну, скажімо так, в нас всі рівні. Тобто ми виробляємо маскувальні сітки, ми виробляємо маскувальні костюми. Маскувальні костюми жінки роблять вдома. Ну, там їм зручніше, там їхні машинки, там їхнє середовище. Ну, так їм зручніше. Маскувальні сітки, там це дуже насправді легкий процес. Тобто найскладніше це її правильно натягнути, але цьому також дуже легко навчаємось. І є кілька людей, які це вміють. Якщо ніхто не вміє, наприклад, а один ми його звемо підйом. Ну, коли сітка розтягнута на стенді, тобто ми її всю заплели, треба її підняти. Якщо ніхто з тих, хто присутній, не може, от вони сидять і нарізають стрічки з тканини. Тож всі охочі це неважко можуть приєднати. Така Так, командна звісно. робота Так, виходить по командна нитки з робота, миру. звісно. І ми, ну, цьому дуже легко навчитись. Ми залюбки залучаємо, навчаємо людей. Тобто на першу річницю Майдану, якщо я не правильно пам'ятаю, ми навіть якийсь стенд поставили на площі Соборній, тоді ще площі Леніна, і всі охочі могли підійти і спробувати. А чи є якісь принципові питання до того, з якого матеріалу робити сітки? Так, найперше це його зовнішній вигляд. Він не повинен бути блискучим, він не повинен, от знаєте, як бувають гольфи, матеріал, коли ви його зрізаєте на стрічку, він так оп і скрутився в трубочку. Тобто такого бути не було, ну, не повинно. Тому що коли ми заплітаємо, ця тканина, вона своєю площею повинна якийсь там візерунок утворювати і закривати те, що під нею.
Ну і кольори. Кольори повинні відповідати до поточного сезону. Тобто зараз осінь, зараз воно таке завишки листя такого, сіре. Тобто там багнюка, там таке, там щось чорненьке, і воно так плямами. Взимку, звісно, це білий кольор. Владислав, а от ви кажете, що от кількість волонтерів, охочуючих не дуже змінилася за цей проміжок часу. Я кажу про нашу групу. Про вашу групу, так. Конкретно про вашу групу. І якщо конкретно про вас питати, а за останні 2 роки, які от саме позитивні зміни ви бачите? Що от змінилось на краще? Може, якось ваша діяльність, вона якось показується, якісь нові можливості, чи ви там збільшили якусь там допомогу комусь? А, ви вважаєте діяльність нашої групи? Так, діяльність нашої групи і взагалі якісь там позитивні зміни. Позитивні зміни, ну, я не можу сказати, що можна порівняти якось із країною, так, з такою буремною буховою діяльністю. А в нас, як то кажуть, все добре, з позитиву, ну, не знаю, може стало трохи більше людей, які вміють натягувати сітку, то стало трохи краще з матеріалом. Ну так все, як було, так і є. Ми є, ми працюємо, ми знаємо одне одного, ми добре до одне одного ставимося. В якому режимі ви працюєте? Чи об'єми? Як багато доводиться робити, наприклад, там за місяць? Ну, в нас не... Немає звітності? Так, в нас немає звітності, в нас не підприємство, де в нас є якийсь план. Тобто є якісь замовлення, тобто нашій голові дзвонять... Військові, ну, не рядові, а частіше якісь там з керівних посад люди кажуть, нам потрібно там такий-то сектор, там такий-то, така-то сітка. Добре, ми вас там записуємо там десь в чергу, і в нас є постійно щось є в роботі. У нас в місті є 3 філіали, і кожен філіал має там декілька вже нарізаних сіток, і ми їх заплітаємо. Тобто раз-раз-раз ми щось зробили, і формуємо відправку там в певний сектор, там новою поштою там чи інтаймом відправляємо. Хлопці отримали, дякуємо. Там, якщо нам пощастило, вони не прислали там фотозвіт, тобто ось дивіться, наш бетер накритий вашою сіточкою. От, і все. Тобто, а скільки ми робимо за місяць, ну я не можу сказати. Це ще залежить від того, ну як люди ходять. Ми ж не ходимо за розкладом. Тобто, хто може, я там зміг, наприклад, ввечері десь на півгодинки, окей. Наступного дня я можу там, наприклад, півдня просидіти за це. Тобто, все добровільно. Так, це ненормований графік, це ненормовані обсяги. Ми робимо стільки, скільки можемо. Але гарна команда, яку поєднує одна ідея. А долучитись же до команди може кожна людина? Сьогодні відзначається свято День Збройних Сил України, і нас дивиться дуже багато охочих та небайдужих телеглядачів. Всі, хто бажають приєднатися до вас і допомогти, де вони можуть знайти вас і як це вони саме зможуть зробити? Ми координуємось в Фейсбуці. Раджу всім звертатись до нашої голови, це Світлана Таранова. Ви можете легко її знайти в Фейсбуці, з нею сконтактувати. Якщо... Ну, серед наших, скажімо так, попри те, що вже 3 роки пройшло з початку Майдану, тобто вже, мабуть, все майже добре у відношенні там людей, які не поділяють нашу позицію, скажімо так, ми все одно не дуже розкриваємо місце знаходження наших філіалів, але один є такий, що люди більш вільно можуть туди дістатись, це волонтерський пост на ЖД вокзалі. Я не можу сказати, що там постійно є хтось, хто може навчити, але хоча б подивитися, що таке москувальна сітка, і вони дізнатися можуть. Інформацію так. Там що ж, дякуємо вам, що завітали до нас. Також всіх військових хочу привітати, хлопці, дякуємо вам. Дякуємо всі. І... А ми будемо ще якомога більше старатися саме для вас. Що ж, а в нашій студії був Владислав Хромих, волонтер. Так, волонтер, дякую вам, що завітали. Вам дякую за вашу працю. Вам дякую за запрошення.